Патріотичними нотками було сповнене свято першого дзвоника в Миколаївській загальноосвітній школі номер 39 імені Юрія Макарова. Під час урочистої лінійки навчальному закладу передали прапор захисників Донецького аеропорту. У перший вересневий день, який цього року видався по-літньому спекотним, на шкільному майданчику було велелюдно і гамірно. Усміхнені школярі, які подорослішали за літо, зустрілися зі своїми однокласниками та вчителями. Цього року до школи, яка носить ім'я видатного миколаївського корабела, прийшли вчитися 85 першокласників. У супроводі вчителів і учнів старших класів вони урочисто вступили на святкову лінійку. Щирими оплесками ми вітаємо наших першачків. Отець Сергій благословив першачків, які приєднались до великої шкільної родини, у добру путь до світу знань. Під звуки української музики, жовто-блакитними прапорцями, у яскравих віночках і вишиванках діти вишикувались на шкільному подвір'ї. Цього дня учні школи отримали почесний подарунок від військових зі Сходу – прапор захисників Донецького аеропорту. Тепер він зберігатиметься на почесному місці в музеї бойової слави навчального закладу. Наші діти завжди, і школа імені Макарова, завжди славилася своїм патріотизмом. Завжди у нас була група «Пам'ять», єдина в світі, яка займалася військово-патріотичною роботою. І всі 40 років ми продовжуємо цю роботу, і ми віримо сьогодні, що наша робота принесе мир, спокій нашій країні, щастя нашим дітям. Усі разом в урочисту мить учні заспівали державний гімн. Серед гостей, які завітали цього дня на лінійку, був випускник школи, депутат Миколаївської міської ради Максим Терещенко, який протягом року захищав нашу країну на Сході. Ушел я добровольцем по первой волне мобилизации. Это был, как бы, наверное, мой сознательный выбор, потому что правильно показывать пример на себе, а не рассказывать, как нужно правильно защищать свою землю, сидя в кабинете или в депутатском кресле. Серед учнів школи цього року є близько 30 дітей-переселенців зі Сходу і Криму, яким приділяється максимальна увага. Це діти з Донецька, діти з Луганська, діти з Криму. І сьогодні також особливою увагою вони будуть оточені. Вони сьогодні отримують подарунки. Напередодні свята декільком з них була надана допомога речами. Ми завжди підтримуємо з ними зв'язок. У новому навчальному році на адресу учнів пролунало багато теплих побажань, підготовлено яскраві музичні і творчі виступи. Сьогодні, крім уроків, у нас пройдуть бібліотечні уроки, у нас пройдуть покладання квітів, у нас пройде платформа політична, зустрічі з батьками, зустрічі з воїнами, зустрічі з ветеранами. І наша підшефна військова частина, оркестр сьогодні, який також у нас, це також наші батьки, які приїхали до нас з Криму. Завтра вже почнуться шкільні будні, а сьогодні море радості, посмішок та квітів. І перший дзвоник. Тетяна Гуменна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.